Тетяна Жарінова – прес-секретар директора одного з миколаївських заводів, керівник творчих проєктів. Завжди щось вигадує, не сидить на місці, заряджає інших новими ідеями та цікавинками. Вона не тільки керує проєктами, але й сама із задоволенням бере в них участь. Так. Тетяно, вітаємо вас у нашій студії. Добрий кажемо ранок. Вам доброго добрий ранку. Добрий ранок, як завжди рада вас бачити. Я бачу, що дуже позитивний настрій, вже енергію зарядили зранку. Ох, треба було, головне, просто прокинутися, та й все. О котрій ви прокидаєте зазвичай? Коли в мене першокласниця, то о 6-й, це страшне. Але ви о 4-й, це мене трошки підбадьорює. Тішить, я так розумію. Тетяно, Тетяно. Я пропоную одразу згадати ще одну людину, генератор цієї ідеї. Без неї просто не можна далі розповідати про проект «Надихає». Чого взагалі я тут сьогодні роблю, так? Відбуваєтеся, так? Ви сьогодні замок, але, звісно, генератор ідеї, як ми вже сказали, ми не можемо не згадати. Але не зрозуміло, що за ідея, так? Так, давайте спочатку, звісно, давайте ми спочатку розкажемо, що це взагалі було таке і як у вас виникла така ідея? Ну, я сподіваюся, що як виникла ідея, це може трошки там якимось чарівними засобами ми це почуємо від генератора ідеї. Я, оскільки тут друге обличчя, скажімо так. Миколаївський тепловозоремонтний завод, як ви вже знаєте, ми тут не вперше у вас перебуваємо в студії, щось завжди вигадую. Ну, тобто нам трохи сумно, мабуть, там робити тільки тепловози. Ні, не сумно, як... трошки занудно, так? Одноманітно. Одноманітно, так. Робити тепловози. Тобто, ви бачили, якщо завод, ну, одне залізяче. Велике, класне, дуже вирішили залізяче. Трішечки так. Ми вирішили, що щось нам потрібно зробити. Звичайно, зараз сезон виготовлення якихось календарів. Але, ну, просто робити там тепловози, це вже, ну... З різними моделями, 12 моделей тепловозів. Так, 12 тепловозів є, є навіть більше, але це зовсім, ну, не зовсім як 12 місяців. Особливо те, що ми вигадуємо завжди щось, по-перше, за все для наших партнерів. А партнери, вони, ну, не миколаївські, по-перше. В основному своєму складі. Їх потрібно, коротше кажучи, якось зацікавити ще, окрім тепловозів. Так, чимось так. Зачепити. Але чим ми можемо зачіпляти? Якщо Миколаїв – це город гарних жінок, я не кажу про город там наречених, але ми місто, вибачте. Але ми маємо дуже гарних жінок, які нас взагалі надихають. І якби я була чоловіком, який згенерував цю ідею, то я б сказала, давайте робити жінки там щось на тепловозах. Але просто приставити модели к тепловозам і зафоткати, це трохи, ну, теж не зовсім те. Це тому ми вирішили піти далі. Було занудно. Ну, так. Теж, тобто, антизанудство – це наше все, як то кажуть. Тому десь вона там, ця думка пішла працювати, і ми дійшли до того, що взагалі багато наших жінок, наших миколаївських, вони класні, гарні, професійні, красуні. І вони, кожна по-своєму надихає на щось. Тобто і наше залізяче, великі тепловози здатні надихнути когось. Бо ми ж бачили, що і байк, і робот – це ж залізяче, такий з тепловозів. Да. І ці жінки нас здатні надихнути. І отже, ми заміксували, запросили дівчат, там поспілкувалися десь, пошушукалися на вушка. І вирішили, так, ми робимо жінки плюс тепловоз. Але все тримали в таємниці. Та таємниця – теж наше все. Але ми так, вирішили якось фішка. Обіграти професійні якості наших цих жінок. З тепловозами. Ну, тобто, трошки наче несумісне, але коли десь з півроку, я коли по цеху там десь пробігаю, мені завжди впадають в очі такі величезні, але не різного розміру, від такеньких до отакеньких, не знаю, як буде по-українськи, шестеренки. Величезні, металеві. Я думаю, що всі зрозуміють. Шестерні, так, мабуть. І мені, от як біжу по цеху, завжди бачу, ну, в торт мені складається. От величезний торт залізячий, от мені шкода, що тільки їсти його не можна, так? І ось так, зараз тут, нас наші глядачі можуть побачити фотки з бекстейджу, так? І отже, і не тільки торт, у нас ми що тільки там не зробили вже з цими тепловозами, з жінками. Я пропоную щось вже дивитися, ми дійсно запросили дівчат, 12 красунь. А ось ми бачимо одну знайому красуню. Я навіть не знаю, як я тому які свої професії заміксували з нашим суворим залізям, залізячим. Ну давайте вже подивимось. Давайте подивимось, у вас вже є це відео. Це відеоряд. Так, тобто ми робили календар «Надихає». Кожна з дівчат надихає креативити, надихає керувати, надихає створювати, надихає спробувати.
Світланко надихає чути, бо ще нещодавно була радіоведуча. Пізніше не була. Тобто в нас є телеведучі, ілюстратор, так, тобто кожна фотка вона обіграна, тому що є прив'язка до професії, чим займається але ця дівчина. Але в умовах наших тепловузів, так. Так. Диригент, ресторатор, ось мітос. Кондитер, так? Кондитер. Кросфіт-атлет, так, журналістка, звичайно, дуже гарна, дизайнер. І, ну, знов Тетяна Орлова, вона це на обкладинці, так. Тетяна Орлова. Мені здається, що не всі так, там, можна? Не всі. Ось як виглядає дівчата. Календарик, ну як, хіба це можна назвати календариком? Це повноцінний так, календар. Поб'ю трошки календар. Дивіться, так, як це такий маленький, знаєш, такий. Да. Ось це обкладинка, усе глянцеве, все чудово. Так, гарні і хореограф, дівчата. Там Юлію, мабуть, не показали, хореограф, модельєр одягу, тобто зовсім різні професії. І я знаю, що, мабуть, у вас там десь було таке питаннячко, що всі одразу погоджувалися. Бо там же ж є, там в когось гола спина, в когось там щось. А я пропоную щось про це там, трішечки да? пізніше поспілкуватись, оскільки маємо відео з В'ячеславом Сімченком. Про ідеї. Генератором ідеї. Так, тож, шановні глядачі, до перегляду. Как родилась идея этого календаря? У нас в жизни каждого человека есть несколько страстей. Одна из страстей – это, конечно же, работа. Вторая страсть – это то, что нас вдохновляет. То, что нас вдохновляет на работу, то, что нас вдохновляет на какие-то подвиги, свершения. И, конечно же, у каждого мужчины есть те женщины, которые тоже его вдохновляют. Но при этом еще не следует забывать, что есть большое количество женщин, которые сами являются, они вдохновляют не просто своей красотой, не просто своей душой, они вдохновляют также и своей работой, своей профессией. Поэтому и родилась такая идея. Объединить, собрать тех женщин, которые, каждая из них является профессионалом в своем деле, каждая достигла больших высот. И хотелось подчеркнуть, что та женщина, которая является профессионалом, она красива не только в своей работе, она красива не только своей душой, она красива всем своим образом. И вот объединить женщин разных профессий и на фоне таких, казалось бы, суровых, брутальных тепловозов, вот такой немножко, может быть, нестандартный разрыв шаблона, вот захотелось его реализовать, и я очень рад и благодарен всем девушкам, которые откликнулись на эту идею, которые приняли участие в нашем проекте, потому что каждая из них достойна и восхищения, каждая из них вдохновляет, и каждая из них тоже является образцом для подражания. Друзі, проект має назву «Надихає». Тетяна, що надихає саме вас? Саме нас в цьому проєкті чи взагалі? Взагалі. Ой, що тільки не надихає. Тепловози. Тепловози останні 4 роки теж. Це взагалі все. Це гарний настрій, це смачна їжа, це сонечко, це дитина, це оточуючі позитивні люди, це якийсь гумор. Все здатно надихати на самому. Потрібно лише помічатися. Так. Ранок з нами також надихає. Ранок з вами надихає, і я рада, що у вас перший ефір, і мені здається, що це, ну, ви круті. Дякую. Ну, тим паче, ви круті. Так, дякуємо. Що ж, ми знаємо, і наші глядачі вже це бачили, що одна з моделей була наша Світлана. Вона там представлена в образі радіоведучої, її основної професії, так, радіоведуча. Отже, розкажи, будь ласка, Світлана. Так, тепер ми будемо спілкуватися з тобою, як з гостею. Розкажи, будь ласка, як тобі було на зйомках, розкажи детальніше про свій образ.
Ну, образ в мене радіоведучий. І ну, це те, що в моїй душі, це мені дуже близьке. І ну, радіо Миколаїв то любов, ну що тут казати. Насправді, ну, для мене це було дуже приємним сюрпризом, такою несподіванкою, але це був дуже цікавий досвід. Ну, була кава і печенюшки, і Тетянка всіх розважала. Ну, як можна було не погодитись? Ха, ну взагалі, якщо казати так про те, хто погоджувався, хто не погоджувався. До речі, були такі, хто не погодився? Так, були, але, мабуть, десь... Чи хтось собі представ, що ми їх там зовсім оголимо, і так, я не піду, не піду. До речі, була така думка. У нас немає жодної моделі, там зовсім десь оголене, щось таке взагалі там, да, на грані моралі, так. Але у нас жінки красиві, краса є у всіх. Когось вона трошки така сувора, когось вона егегей. Тобто всі різні. Ми намагалися створити різні образи, бо роздягнути всіх однаково, це ж ну, теж не цікаво. Ну що наші чоловіки вже не бачили, так? Приставити голених моделей до тепловозів, ну, теж. Де ідея? Де ідеї? Там немає. Так, у нас, на жаль, нема докторки, у нас, на жаль, нема вчительки. Може, вони в силу своїх професійних якостей якось там десь посоромилися, але інші всі з першої спроби. Якщо буде легше, то колись я була вихователькою. О, вихователька, тобто екс-вихователька в нас є. Перша була, до кого взагалі, хто в мене там знов крутився десь в голові, була співачка Тетяна Орлова, звичайно. Яка знає... на обкладинці. І на обкладинці вона і всередині. Яскрава співача. Взагалі я відкрию маленький там секретик, маленьку таємничку. Мені здається, що Орлова взагалі не співачка. Вона якась універсальна людина, яка вміє такий просто універсальний все. Солдат. Все. Її куди не постав, куди не посади. Все просто супер, на 10 балів завжди виходить. Тому у нас була проблема саме з Тетяною Орловою, проблема вибору. Але ви обрали такий роковий образ. Звичайно, вона співачка, і вона, якщо ви знаєте, як джазову співачку, то вона не тільки джазова співачка, вона крута рокерша, вона байкерша, і тому в нас дуже яскрава в такому образі. Червона, так, червоний цей одяг, електрогітара червоненька, все як потрібно. Тобто Тетяна Орлова була номер один, хто зголосився, хто вау, класна ідея, і тоді ми так, ага, такі ідеї класна. Є ініціатива від народу? А що, були сумніви, що люди будуть не погоджуватися? Ну, сумніви, ну, у нас ж не буває сумнівів. У мене якась там інстанція, котра прописує сценарій, там план детальний. У нас взагалі цих паперів, так, придумали, і поїхали. І все працюємо, робимо це. Тобто ми розуміли, що по ходу у нас щось буде відбуватися, щось докреативити, щось якісь будуть складнощі, когось ми там заморозимо, бо знімати трошки оголених дівчат в холодному. Цеху, ну, це було. Скажу по секрету, що Тетянка дуже переживала, вона там змушувала мене одягати куртку, каже, та я ж гаряча жінка, та куди мені, та тут тепленько, зараз я тут розімнуся, все буде окей. Ну, так що нас скажу, зберігали. Скажу, як чоловік, усе вийшло добре, трошки пікантності додали, але без перебільшень, все виглядає круто. Я цікаво. Раду зупинитися ось на цьому. Так, ось тобто покажемо. Тобто в нас телеведуча, відома наша телеведуча Настя Прокоф'єва. І тут китька. Так, тобто кіти. З одного боку, Настя взагалі була запланована в образі киці. Там в неї відверта сукня, цівушка, ось така зачіска. Але по цеху в нас є власні там коти, такі чумазенькі, там мазуті десь, два з них такі руденькі. Ось. І коли оцей кадр але взагалі, так це самий неправильний з усіх там фото але правил. Але наскільки кадр, він так. Крутий, ми також одразу звернули увагу на цей кадр. Боже, це ж дві кицюні. Тобто киска, взагалі, коли тільки виставлялося світло, тільки там готувалися всі ці фотоштуковини, киска просто пригнула сюди, і Настя з нею там побалася. Це бо 5 секунд, мабуть, було. Це зафоткали без оцього всього освітлення, і саме цей кадр ми вважаємо найкращим. Не випадково. І інші, всі інші 12 кадрів теж просто чудові. Дякуємо вам за те, що прийшли до нас, розповіли про ось цю цікаву ініціативу від цікавого заводу. І, до речі, ну, це незвична ініціатива для такого заводу, який займається такими
незвичними справами. Дякуємо, що завітали до нас. І розповіли про проєкт «Надихає». Продовжуйте втілити свої ідеї, вони у вас круті. Друзі, дякую, що в нас дивились. Дякуємо за запрошення. Нагадаємо, що з нами була Тетяна Жарінова.